Вітаю всіх з вами, Скайлес. Ми продовжуємо грати ігру під назвою The Abelion. Так, в минулій частині ми проходили Hydra Power Plant. Зараз будемо проходити The Lonely Forest. Це вже проходження буде другим. Я тут трішки затупив. Ну, таке, з ким не буває. Так, по технологіям я розподілив поінти на Advanced Machinery і на The Oil Transportation. Далі вже буду йти по High Technology, і вже далі і Iron Transportation, і вже дійдемо до артилерії. І далі вже будемо думати, що будемо далі качати. Та й таке. Так, а зараз будемо проходити цю місію. Нам треба 1600 поселення і відбити всі хвилі. Там, в принципі, як я згадав, це та карта, там, де у нас тільки одна хвиля. Нам треба просто підготуватися до неї нормально, розбудувати оборону, ну і таке. Зараз будемо йти швиденько до маркету і до вивчення остальних. І будемо розбудовувати в основному поселення. Так, зараз я просто поставлю лучниць на розвідку всіх цих територій. Треба буде їх прокликати тут. Вони тут побігли нормально. Через shift нажму, та й все, вони там побігають. Ось там порозвідують. Одна лучниця одну сторону буде розвідувати. Не зрозумів. А, я не ту вибрав. Я четвірку вибрав. Ще обмеження? Капець. Ну добре. Так. Зараз будемо будувати хатинки. Ой, боже, я на початку вже зафейлив. Добре, що воно хоча б чекає, що воно забирає додаткові ресурси. Ні, не забирає. Слава Богу, я думаю, зафейлив, вже ресурси трішки забрало. А тут не так працює. Ну все, хай вони розвідують. Ми поки що постоїмо. Зараз будемо забудовувати будинками полювальника. Цю територію. У нас, напевно, ось тут буде ті лісопилка. Тут буде лісопилка стояти. Я тут, напевно, поставлю хатинку цю. Що там у нас зараз буде? Додаткові ресурси. Ми, на жаль, не встигнемо до приїзду поїзда. На жаль, не встигнемо. Таке вже. Що поробиш? Так, здається, якщо тут поставлю, я тут не зможу поставити ще одну лісопилку. І тут я зможу ще поставити, да, ось тут 14 їжі, все, чудово. Я витратив всі гроші, зараз ще палаток поставимо додатково. Що там, вони вже розвідали? А, я не дуже далеко їх поставив, щоб вони розвідували. Ну і що, вже більшість території нам видима. Це непогано. Ось тут треба ще пробігти. Так, сюди, будь ласка. Так, у нас гроші з'явились. Забудовую хатинками на ці гроші. І сюди відправляємо. Так, тут десь от у нас лучниця. Ось тут ще одна лучниця. Дивимося, що тут у нас. Ось тут все. Так, давайте я поставлю вже виробництво деревини. Ще хтинок поставлю додатково. Все. Чудово. Так, тут готово, тут вже все видно, все, ми відправляємо просто сюди лучницю. Ну, лучницями ми самі контроли тут не будемо, нам тут не треба їх. Вони на нас і так не будуть нападати на всі місії. Може їх просто зібрати там в рубку якусь. А, я так не можу вибрати, так? Да? Через shift. Добре, тоді отак ось зроблю. Всіх згрупую в одну команду. А, блін, між так нажати. Ну, ладно. Таке. Так. Як ми будемо робити оборону? А, чекаю, тут ще не розвідав. Ми будемо ставити між оцими точками, ось цими точками, ось тут точками, ось тут поставимо. Між цими чорними, і ось цими чорними зеленими, і цими чорними зеленими. Так, зараз нашу оборону. Бо я пробував минулий раз поставити так, щоб взагалі по краям карти воно все йшло. Але, як я побачу, це не дуже то й діє, тому що я не встигаю просто це все забудувати за той час, який в мене є. На жаль. Да. Так, мені поки що, напевно, треба трішки грошей назбирати на кам'яний кар'єр. Взагалі, треба на електрику назбирати. 248, ні, тут не вийде так. Треба буде зараз забудувати тоді хатинки. А, ні, вже під'їжджаю. Не встигну. Так і так. Добре, тоді що? Нічого, нічого з того я не можу поставити, на жаль. В принципі, не встигну це поставити, але зараз кар'єрчика впихнемо. Ось так от. І зараз ще з наступного ще поставимо ще електрику. Скільки
стіна там треба. А, у нас якраз вистачає грошей. Тоді все, не паримось. Будуємо хатинки. Зараз будемо ставити млина. За ці гроші, що нам зараз дадуть. На жаль, нам... Ні, вистачить. Ще на одну фішку. Так, давайте десь ось тут поставлю. Да, ось так от будемо стояти. І що, і що, і що? Мені треба ще їжу. Їжа в нас буде десь тут ще добуватися. У нас тут по 12 дає. Так. Ось тут можна 12. І ось до сюди в нас доходить. Ну, що тут ставимо. Все. Зараз у нас побудується електрика. У нас зараз ще збудується трішки їжі. Ми поставимо ще палаток. І далі вже будемо просуватися за допомогою Теслтавера. Хоча я за цей час, напевно, все-таки зможу поставити дерев'яний воркшоп. Там головне зберегти 10 електрики для цього діла. 500 золота, ну таке. Я так буду витрачати це все на хатинки. До цього всього. Все, чекаємо наступного поїзда. Тоді вже будемо ставити отут десь цей дерев'яний воркшоп. Все, виставляю хатинками. Все, що можу. Це все, що я зміг три хатинки поставити. Але, в принципі, добре. Зараз і краще грошей приїде. Електрика є. Деревина зараз буде. Гроші зараз будуть. Ну, в принципі, вже можу будувати. Раз дійде нас ця шкала. Все. І... А, ще деревини не вистачає. Тоді давай ще додаткову деревину поставлю вироблятись. А, не розрахував. Трішки більше тоді виходить. Не вийде 500, на жаль. Ну, добре, тоді давай ще їжі зроблю. Додатково. Що ще, давайте ще поставимо одну башту. Ось тут. Чи так краще буде? Так, у нас буде йти одна, дві. Ага, я тут не можу поставити, на жаль. Ось тут можу поставити. Давай тоді тут поставлю. Раз якраз нам дадуть гроші, які нам не вистачають. Військові табори я поки що будувати не буду. Я знову зараз просто в дослідження у Прусі буду просто покращувати хатинки. По моменту, поки я не знуджуся це робити. Да. Мені треба багато тут грошей, щоб це все будувати. Ну, в принципі, каміння теж непогано було би мати багато. Тому що на мені треба ще стіни поставити, ще всякі ці таверки ставити. Хоча військові, в принципі, мені тут теж будуть потрібні. Але вже таке, поки що це неважливо. Так. Не встигну, треба буде ще поставити. Тинки додатково. Все, нам треба ферми. Урочно ферми треба. Просто тут не вийде так це розбудовувати без них. Воно буде ще довго йти. Це вважаю, майже одна шкала оця пройде. Нам ще трішки часу залишиться, щоб воно добудувалось. От той час вже навіть цей поїзд приїде. Та він навіть приїде, але воно не закінчиться навіть тоді, коли він поїде. Коли він вирушить наступне рейс, і так скажемо. Там 400 голди. Ну, в принципі, нам вистачить цього. Я збережу ці гроші. Бо нам треба ферми робити вже. Можна буде, звісно, служу центру тут поставити, але... Я думаю, що це поки що не так мені потрібно буде. Наприклад, ці вивчення поставити. Там скільки? 300 монет, здається, да? Можна, в принципі, поставити ще одну башту Тесли. Тільки от куди? Напевно, поближче до кам'яного... нашого кар'єрчика. Ось тут. Зараз будемо робити досліди. Бо їжі дуже мало дає нам з цього всього. Так, ферми. Виробництво деревини. Більше я не можу робити. Окей. Так, електрика є.
Давай ще одну тоді башту Тесли поставлю. Ось тут у нас вона буде. Її же було б непогано ще десь отримати, але тут більше 12 нас ніде не вийде. Тобто менше 12 буде в основному. Це не дуже добре. Ось тут можна 12 отримати, але вже краще не дочекатись, хоча додаткова їжа, блін, в принципі, непогано. Хай буде. Я тоді зможу більше тоді їхати поставити потім. Ну тут ставити це таке собі. Тому що в мене тут будуть знову хатинки стояти. Вони мені будуть заважати в цьому місці. Так, деревину я можу ще виробляти тут? Ні, не можу. Тоді давай. Поставлю ось тут ще одну цю таверку. Так, рибку я можу видобувати тут? О, можу, чудово. А ще 15 їжі, щоб я вже міг поставити ще хатинок додаткових. Бо ресурсів в мене маловато, так скажу я. Все, сидимо, чекаємо, коли у нас дослідиться, і тоді вже ферми почнемо будувати. Так, то ми нічого не зробимо. Це краще ресурси нормально накопиться. Я зараз ще поставлю на балісту. Ой, не балісту, на маркет. Потім вже на хатинки буду. А поки що буду забудовувати простими палатками. Так. Ставлю хатинки. Скільки зможу, то стільки поставлю. І зараз будемо ставити ферму. Після ферми може ще одну на електрику поставимо. Одного млина. 52 нам дає тут тільки, да? Хай буде 52. Так, 52. 54. Ну якраз вистачить. Нормально так. Якраз воно майже зрівняється. Так. Їжі не вистачає ще. Ну, сидимо, чекаємо, поки в нас нічого такого немає, на жаль. Що просто сидимо, деградуємо. Розвиваємося. О, золото з'явилось. Чудово. Ще поставлю тоді додаткову ферму. І можна буде ще електрику з наступних коштів робити. Хоча, ні, маркет прийдеться робити. Але для цього треба все одно Теслу сюди поставити. Я міг тут її десь поставити, того маркета. Щоб я міг продавати оці залишки ресурсів. Може їх тут буде нормально, так скажу. Це додаткові гроші. І мені, в принципі, підуть на цей весь розвиток. Так, зараз воно разом майже спрацюється. Ну-ка. А. Давай. The colony must have... Ага, 200 колоністів має бути. Окей. По цьому я забув. Ну, в принципі, не страшно. Так. У нас тут йде, тут закінчується. В принципі, я маркету тут якраз поставлю. Я поки що сюди Tesla Tower поставлю і будемо хатинки заставляти далі. Якось так. Ну, на жаль, вони не встигнуть до поїзда. І 200 населення не буде. Ну, таке. Зараз ще електрики поставимо. Да, тільки 100. Скільки там? 62 населення. Не вийде на маркет. На жаль. На жаль, не вийде. Да. Трішки ресурсів у нас пройде. Повз нас так. Ця хатинка трішки тут заважає. Так, я поки що, напевно, буду починати тут ще добудовувати башти Тесли. Будемо робити ще одну лінію. Якось нерівно воно трішки вийшло у нас. Ну, це вже таке. Нам сильно тут нічого не спортить.
Головне, щоб у нас все вже було побудовано. Так, зараз я на вітряки потрачусь. Ставлю десь ось тут ще одного вітряка. У нас електрики вже не дуже багато. От якраз. Все, чудово. Вітряк будується. Вже 200 населення буде, і якраз з наступного цього всього ми зможемо поставити маркет. Ось тут поставимо його. Він це вже шостий день. Я тільки до цього дійшов. Ай, капець. Так. Бістить все, що тут так поставиться. Ось так ще дві хатинки. Де? Це я знищу. А, ні, воно може так навіть поставитись. Ну, ладно. Я думаю, там не вийде. А як вийшло, то вийшло. Так, 408 електрики. Все, якраз вистачить. Зараз тут ще поставимо цю будівлю, тільки добудується у нас будівлька. Все, прекрасно. І ось тут, у цьому квадраті будемо будувати нові хатинки. Все, їжі у нас немає. Хоча хатинки ми можемо ще поставити. Але тільки одну, на жаль. Да. Так. А буде камінь тут ще поставити, видобувати. Раз цим і займемось. Так, чудово. І дерево було б непогано ще видобувати додатково. Скільки тут? 8? Ну давай 8. Ну поки що ось так от нас іде. Ну, в принципі, нормально. В принципі, непогано. Треба починати розширятися і трішки більше ресурсів видобувати. Ось тут дерево видобувати з залізом. Ось тут залізо і... Ні, олія, наверное, не буду сюди видобувати. Так, нафту. Ось тут поставимо дві таверки. А, їжі в мене так і так немає. Треба ще ферму поставити. От тут десь ферму поставлю, швидше всього. Так, кар'єрчик побудувався. Зараз ще ці дві, ще в мене сопилка. Але нам ще буде додаткові ресурси з цього всього капати. Я ще продам цю олію. В основному її буду на це... перекидувати. Так. Ферма. Є хатинки, є. Все, просуваємось. Ага. Оці хатинки в нас є, на жаль. Ну, в принципі, нормально. Так, треба ще електрику буде. Раз приїде, у нас буде ще додаткова електрика. Так. А, нас деревини не вистачає. Це вже вистачає. Так, деревина є, значить десь ось тут поставлю ще одну. Ще одного млина цього. Вітряка. І електрика буде, їжа буде. Можна ще буде хатинок поставити. Треба буде тут вже Tesla Tower ставити, щоб тут ще можна було будувати. І треба буде витрачати вже на котеджі наші кошти. Ну, тут якраз у нас все йде як треба. Да, ось тут я поставлю. Чи можу ось тут ставити краще. Хатинка, тут вона не поставиться, так що, в принципі, хай буде тут, да. Поставимо, і далі вже будемо йти отак от по лінії. В основному ресурси, тут в основному будинки. Так от ми будемо розподіляти це все діло. У нас що, десь дві лісопилки ще вийде поставити, тут ще одну бістріжа всього, тут залізо будемо видобувати, тут ще дерево, і тут ще дерево у нас вийде. Отут одна будівля, отут ще десь одна будівля, може навіть дві вийде отут поставити. Щодо цього не дуже впевнений, чи там вийде так розставити, тому що тут каміння нам трішки загорожує, а там ми дуже мало ресурсів, в принципі, отримаємо. Таке вже. Так. Все чудово, ще одну хатинку можна поставити. Так, і далі просуваємось по будівництву. Ой, вже продовжу. Тут воно може заважати, так що я тут отак от поставлю одну палаточку. Так, і треба ресурсів продати. Ставити тут башту. Так от.
Так, коли там приїжджає? Через 8 годин. Ну, в принципі, ці встигне добудуватися, в нас нормальне золото вже буде. І ми можемо ще тут розширяти наше виробництво. То на залізо йти вже, на дерево тут йти. Тут, в принципі, вже дерево... Ні, ми тут не дотягуємо, здається. Ні, дотягуємо. Одне дерево можемо поставити виробництво. Так, це що у нас? 456. Так, десяточка. Зараз ще нам дадуть на башту Тесли. Закінчую з будівництво тут, чудово. Нормальний приріст буде. 600, чудово. Так. Ну, в принципі, як у нас буде йти? У нас оборона ось так буде йти. Ще я ставлю ось тут цю таслу. І що ще? Давайте вже будемо тут продовжувати. Будувати наші палатки. Якось так. Я забудую цими палатками тут все діло наше це і далі вже будемо. Готувати вже хоча б якусь оборону. Так. Не встигну тут я поставити. Так, тут у нас 14 деревини. Чудово. Да, тут, походу, прийдеться трішки переробити. Що тут дерево треба видобувати? Або я знищу, тоді вже побудую. Там сильно те дерево не буде мені муляти. Одне місце. Так, треба буде поставити ще одну ферму, бачу. Бо їжі не вистачає. Ось тут поставлю. Залізо ще треба поставити. А, електрики не вистачає. Ну, зараз буде. Краще залізо почну виробляти. Прекрасно. І що, тепер кам'яний воркшоп треба зробити. Раз наступні гроші піде в нас на це. Ми вже могли ці ставити таверки, які у нас б'ють шоком. Якраз камінь вже почне у нас витрачатися хоч кудись. Вже 600 монет є, якраз вистачає на одну цю. Будівлю з електрошоком. В принципі, нас це задовільняє. Так, я можу ще продовжити на одну тут. Але, на жаль, я не дістаю, тому що мене не вистачає. Отсюди поставлю. Далі вже буду так вперед-перед. Воно буде якось у нас так розвиватися. Так, чудово, кар'єр побудувався. Получається, що у нас тут ще треба повидобувати, і ось тут ще поставити видобувні будівлі. Так, я тут ще подовжу все це діло. Ставлю електрику додаткову. Де в нас? Десь ось тут давай поставлю. І будемо розширяти ще ось тут. Нашими баштами. Якось так. Ми ще хатинки поставимо. Ось тут, в принципі, можемо поставити. Все. Чудово. Все йде як треба. Це продам. Хатинки ще поставимо. Так, а тут... Ага, тут ще одну лінію можна поставити, якщо я зможу тут ставити щось. Так, можу. Я мене ресурсів не вистачає. Треба ще одну електростанцію ставити тут. Так, ще трішечки можна. Тут ще одну лінію. Тут трішки вперед ще можна побудувати. А чому тут не можу? Ну добре. Так, все. Ми закінчили. Вже просуваємо наші Тесли. Тут вже будемо оборону трішки будувати. Так, електрику ще поставимо. І будемо вже грейдити будинки. Починати.
І треба буде ще кам'яний воркшоп поставити вже нарешті. Ну, в принципі, ресурсів мені вистачить. Зараз нам дадуть зараз гроші. Я тут трішки продам ресурсів, от якраз... Ні, не вистачає. Деревину продам. І поставимо тут кам'яну. Нашу будівлю. Так, як воно тут буде стояти? Я тут хотів би цю поставити. Ага, воно в одну лінію, окей. Тоді... Чекай, чекай, як? Ось так от, по цій лінії. Ще раз. Три клітинки. Тобто в нас виходить що? Ось так от, а воно так і так не буде поторкатися, так що все, в принципі, як треба. Чудово. Я там потім вже під кінець самий майже. Ні, або зараз даже можна поставити буде. Але там наймати я нікого не буду, на жаль. Мені треба зараз все в основному тратити на розбудову тих будівель. Залізо ще продам. Мені залізо взагалі тут не потрібно, в принципі, максимум, щоб продавати його і все. Ну і там ще на деякі будівлі, там таке. Так. Що тут робити? А ми робимо ось так от. Ставимо таверку ось тут. Було б непогано ще ось тут поставити одненько. Ось так от. І ферми. Ферми. 40, 52, 56. Ось тут поставлю. Так у нас буде тут одна лінія йти по обороні. Я ще вже поставлю тут цю будівлю. Так, що там у нас? Маркет уже... Ні, маркет ще працює. Раз, тоді вставляю тут все будиночками. А, їжі не вистачає. Ну, добре. Так, лісто поки що не вивчаю. Електрику будую. Давай ось тут поставлю. Так, ще одну ферму. Десь ось тут поставимо. І що ще? І давай виробництво деревини. А, мені все-таки цей будиночок заважає. Ось тут би не помішало. Виробництво деревини поставити. Хоча тут дуже мало воно дає. 109. В принципі, непогано. Трішки не так, як я хотів. Але вже ладно. Ні, поки що не буду ставити. Так, катинки апгрейдим. Що там, скільки треба? 900. 900 монет треба, да? Ну, в принципі, зараз ми зможемо на це накопити. Трішки просто продамо це все. Зараз нам дадуть гроші. Ці шоккавери. Це чудово. І ще залишилось нам stone wall поставити і все, в принципі, там більше вже нічого будувати нам не треба. Да, тут трішки не дістає воно. Але вже так. Придеться тут Теслу все одно ставити. Ну добре, поставимо де стіни хоча б, де ми можемо вже ставити. Ось тут, наприклад. Поставимо наші перші стіни. Так, як ми тут ставитимемо? Ось тут одна буде. І ось тут ще одна буде. У нас виходить десь ось так от стіни. Так, гроші є. Деревини немає. Ну таке. Добре. І на це не вистачає деревини. Так.
Куди мені тебе поставити? Як так поставити, щоб воно було нормально? Ну, тобто, блін, дістає, але мені не подобається, як воно стоїть. Тут я так от поставлю. І тут ще одну поставлю. Ось тут у нас буде отак от. І ось так от. Ну і тут теж так буде стояти одненько. Так, покраще. Чекаю. Треба зараз в основному грейдити хатинки. Да. В принципі, можна ще поставити хатинок. Було би непогано. Мати їх побільше. Все, і грейдимо. Зараз нас якраз добудується, довивчиться це. Зараз будемо ставити перші наші оборонні споруди наступної получки. Будемо грейдити. Уже починати. Цепі ці гроші можемо зараз же потратити. На покращення не будемо стояти чекати. Так, і зараз же ставимо тут будівлю. Дайте подивлюся, як тут ворота. Так, от так. І так, значить, у нас десь ось тут буде стояти. Окей. Ось так от. Це інше йде сюди. На покращення. Так, виділю зразу всі хатинки. 101 хатинка ще не агрейнута. А, ні. Можна деякі забрати, вон три оцих. Да, вони вже зараз заберуться. Ну що, вони вже покращуються. В принципі, таке. Це, у нас перша вже є таверка. Поки що так. Тут будуть у нас десь одна-дві стояти. Тут буде дві. Надіюсь, що дві влізе сюди. Я дуже на це надіюсь. І тут, надіюсь, що дві влізе. Тут, може, навіть три влізе. Тут нормально так прийдеться потратити, щоб тут все заповнити. Я якраз поставлю вже тут. Чи може, так, да, вже поставлю. Ще ці таверки. І от як... трішки тут затуляє деревом. В принципі, ладно, хай стоїть. Ставлю тут ворота. Кращимо хатинки за ці гроші. Ставимо ще тут одні ворота. Ми вже знали, що де вона стоїть. Ну, поки що у нас отак все буде виглядати. Поки буде камінь, ми будемо будувати. Якщо не буде каменю, нічого не будемо будувати. Так, треба вітряки. У мене електрика вже закінчується. Я тебе поставити. Ось тут можу поставити. Так, тут прийдеться 100% сюди залазити. Тут одну лінію робити. Ну, ладно. Тут вже нічого не поробиш. Що там, у нас вже 800 золота за один цей... Довго? Вже 600 населення. Просто прекрасно. Тільки єдине, що у нас електрики дуже мало. Треба побільше її будувати. Виробляти. І стіни вже трішки прокладати. Так, звідси ми ведемо стіну. Отсюди. Ми будемо якось отак от вести. Хоча ні, мені тут не подобається, як воно йде. Треба буде тут поставити все-таки ще одну таверку цю.
Так, апгрейдимо. Типу все на апгрейд кинемо. Зараз будемо будувати ще одну шикантавр. Дерево на є, золото зараз буде. Вже можемо продати. Це золото отримати. Ось так от. А тепер деревини не вистачає. Капець. Так, а тут я ж зможу поставити ще один шок-тавер? Мені це цікаво. І ні, не можу. Трішки далі можу поставити. На превеликий жаль, не можу. Ну добре, тут ставимо. Там вже якось пихнемо, подивимося. Може там взагалі не буде нічого такого стояти. Так, по ідеї я зараз ще можу ще одну поставити. Зараз якраз камінь має... Да, от якраз уже є камінь. І якраз ще одна в нас буде тут стояти. І обносимо це все стінами. Ось так от. Чудово. Так, золото у нас є. Зараз би нам трішки ресурсів розбудувати це все діло. Що там у нас? 7 хвилин. Ну якраз добудується, нормально буде. І зараз ще ферми побудувати. Додатково. Чудово. Деревини все не вистачає. Може десь ще я можу поставити, виробляти її? Ні, не можу. Ось тут дуже мало. Тупо 7-8. Таке. О, ось тут можу ще поставити, але тут теж 8. Ладно. Так, що там по каменю? Зараз ще, напевно, будемо ставити нові таверки. Тут як воно ставиться? Ага. То тут буде одна. Ой, там камінь. Ага, камінь ще не скоро буде. Тоді все на апгрейд, а їжі нема. Ну да. Ну да. Тоді електрику буду розбудовуємо з їжею. Де мені тебе поставити? Ось тут. Будемо тебе ставити і ось тут. Прекрасно. Ще раз заапгрейдимо цю стіну. Що ще? Деревини у нас немає, зараз буде камінь. Якраз ресурси підуть на ще одну таверку. Ось тут вона буде настояти. Все чудово. І заставлю тут все стінами. Прекрасно. Так, електрики немає. Вони зараз буде будуватися, так що, в принципі, якраз вже все буде. І щось так багато місця все це займає. Навіть не знаю, а напевно прийдеться, коли вже відб'ємо хвилю, добудувати ще ферм. Бачу, щось тут ферми дуже жорстко їдять. Стільки вже побудував. І мені воно, його вже не вистачає. Ну, таку от кількість будинків. Наскільки це в нас ще виходить? Стентів 308, да? Це помножити на 2 виходить, якщо апгрейдити. Да, це помножити на 2 треба. Ту кількість, тобто на що виходить? 616? 1200 виходить. 1300, ладно. Прийдеться ще потім будиночки побудувати, коли я це забережу. Тому що 1600 треба аж. То ще прийдеться будиночки будувати. Ну таке. Добре. Давай тут вже буду будувати ці стіни. Одна буде тут. Далі вже подивимося. Я хочу тут одну випуклість зробити вперед і тут ще одну таку поставити. Як я побачив, вони з куточків цих не вилазять. Вони в основному вилазять з цих частин або... Так, в основному тут будуть бігти. Тут будуть бігти, тут будуть, тут не будуть, тут не будуть. Тут не будуть, отут будуть, ось тут будуть. Короче, отакі от приколи. Так, тут я вже оборону зробив з цих. Тепер ще тут треба поставити. Хоча тут сильно не треба, але вони звідси будуть бігти. Вони основно будуть на цю набігати. Будівлю. Так, все, ресурс вже закінчився. Чудово. Дуємо хатинки. Щоб більше золота у нас було. Камінь поки що у нас немає.
То, що нам треба. Може тентівше поставити додатково, хоча... Ні, краще буду грейдити. Так, ще електрики треба, 20 деревини. Нормально. Так, все, я поки що нічого вивчати не буду. Так, електрика. Де тебе ставити? А ось тут ставити буду в рядок. Все, дерево є. 700 золота не вистачає, да? Трішки. Ну, валісти я 100% буду використовувати, якщо треба їх вивчити. Тут, думаю, одне мешок таврами не вистачить. Все це задефати. Там треба буде ще додаткові сили. Треба, напевно, вже ставити цю будівлю. Не помішало би. Ще електрики. Тут електрики дуже багато треба на це все діло. Так, ставлю стіни. Хоча б дерев'яні на початку. Потім вже буду камені переробляти. Куплю камені. Раз з наступного цього всього ми зможемо якраз поставити вже. Так. 35. Чудово. Ставимо ось тут. І ще одну ось тут, по ідеї, я зможу поставити. Ну все, сидимо, чекаємо. Що у нас? Половина днів ще лишилася, я вже побудував майже половину оборони. Нам треба буде ще кам'яну стіну поставити. Натренувати війська. Ну, надіюся, встигну. То що, одна, три, це п'ять отут виходить. Ось тут десь, я не знаю скільки, один, два, три, чотири, п'ять можливо. Тут один, два, три, один, два, три, один, два, три, один, два. Десь так, так піде у нас таврок. Ну, ще плюс оці будуть стояти між ними. Але це вже таке. Так, давайте грейдити. Які є гроші. У нас каменю ще немає. Так. По ідеї, я можу зараз уже купити каміння, продати оце все діло. Раз нам дерево ще дадуть. Якраз зараз має виробитись. О, чудово. І що у нас? Іде лінія отака. Десь тут буде закінчуватись. Як я буду ставити? Я, напевно, буду ставити звідси. Да, звідси буду ставити. Ось тут у нас буде це. Або навіть ось тут. І ось тут буде стояти. Хоча давай я зараз тут почну. Так, тут почну. Наше будівництво. І будемо покращувати хатинки. Нам треба побільше золота. Електрику треба. Їжу треба. На то ресурсів немає. Перво просто вмить. Просто зникає. Так, ось тут їжі можна отримати. Ставити ще можна рибацьких тинок тут. От куди? А тут 16, тут 10. Ось тут ще поставимо, повиробляємо їжу. А, тут вже стоїть одна, вона нам не дає. Хоча тут можна одну поставити, але вона там буде нам трішки заважати. 30 каміння, о, можна купити каміння. Поставити ще одну таверку. Я хочу і десь ось тут поставити. Наперед. Ось так от нас буде виглядати це все діло. І навіть ось так от. Зроблю тут так от. О! Отак. Чудово. Ну і в нас тут буде по краю отак іти, щоб оця стіна. Все, отак от у нас буде стояти. Так, все вигрейдимо, що можемо. Всі попадають, да, всі ці попадають. Чудово. Грейдимо хатинки, поки можемо.
Це не можемо. Тепер ставимо електрику. Так, продам ці ресурси. Чи воно вистачало, коли у нас дерево з'явиться? Чи воно там... А, там вже і так воно нам дасть грошей. Їх не продавати, але, в принципі, грошей зайвих не буває. В принципі, скоро будемо ще одну таверку цю ставити. Так що, а я там поставив так, що... Да, там ще можна буде поставити стіни. Чудово. Так, електрика. Тут я не знаю, як краще поставити. Тут воно нам трішки буде заважати. Ось тут поставлю. Ось тут. Все, додаткова електрика є. Стіни. Attention. Building completed. Ось так. Все, ресурси є. А тут треба подивитися, як його ставити. Фу-фу-фу-фу-фу. Все так от. І... У нас тут стоятиме. Окей. Все, тут у нас є стіни. Оборона. Так, так, тут ще треба було одну поставити. Щось про неї забув вообще. Ну, в принципі, ладно. Не страшно. Що ці хатинки всі поапгрейдити? Так, ну що, можемо, в принципі, потратитись на каміння. Рано дадуть дерево, я якраз ще тут ще одну поставлю. Чудово. Все, ми тут закінчили. Тут тільки стіну поставити, тут ми закінчили. Тепер що тут треба побудувати? Тут, тут і тут. Це у нас що, 19 день? Да, ми в принципі встигнемо це все забудувати. Головне, щоб ми ще встигли, блін, поставити це все в камінь. Кам'яні стіни. Ну, поки що, напевно, я просто стіни не буду ставити. Ось тут вже буду просто так обставляти башенками. Що на це сильно я зважати не буду. Так, треба деревина. Поставлю вже все-таки десь до виробництва. Щоб хоча б додатково вже було хоч. Щоб швидше все це розбудовувати. Коли там приїдуть? Думаю, встигну швидці добудувати. Надіюсь, що встигну. Так. Електрика треба. Це добудувалось. Робити біля 1000 золота. За один цей. Так, а де тебе поставити? Щоб ти електрику нам виробляло. Ось тут можна. Ось тут. Все. О, можемо ще одну поставити. Електрики не вистачає. Ну ладно. Ось тут нас буде десь стояти. Зробимо тоді ось так, от, щоб вже швидше можна було це все зробити. Ставлю тут. В першу чергу. Добудується, я там відновлю цю шахту. Просто треба, щоб вже стояло. Щоб мені очі не муляло. Так, їжі у нас багатенько. Це добре. Ресурси у нас нормально. Це теж добре. Витрачусь отак от, і ми можемо зараз поставити ще одну. Тільки треба продати, бачу, дещо. Трішки все одно не вистачає. Да, це нам заважає. Так. Тимки грейдемо. Ще будуються? Ні, не будуються млини. Блін, ладно. Ладно. Так, запускаємо.
Будуємо ще млинів. Було трішки воно погано встало, да? Ну таке. Так, як тебе тут поставити, щоб ти мені не заважала? Ось тут можна. Ось тут можна. І ось тут. Так, чудово. Ставимо ще. Прекрасно. І виходить, що тут нас двіше виходить поставити, бо я думаю, три тут не влізе. Так, тут треба розширити цю башту, поставити тут. Ось так от. Так, рейдуємо гатинки. Ух. 21 день, ми вже майже закінчили весь південь. Треба ще північ, якраз це нас займе весь той час, який ще залишиться. Капець. Ці хатинки лишилися на апгрейд, те, що маркетом обслуговуються. Так. Можна, в принципі, починати війська будувати. Грейдемо, що можемо, поки він не приїхав. Все. І ще я не забрейджу. Так, якраз він приїде, нам дадуть гроші, ми зможемо поставити ще одну цю таверку. Прекрасно. Да, виходить, що одну ще тільки. Ось тут вона буде у нас стояти. Все. Далі вже тут починаємо будувати. Тут вже, в принципі, у нас все є. Тільки отут трішки у нас не вистачає. Ось так от поставимо. І ось тут. Все. Ще електрику проведемо тут. І от як не поставити його десь ось так от. О. Чудово. Ось так. Тисяча 100 золота. Так, золото у мене є. Можна купити каменюк. Ставити вже ось тут. Перші тавера. Бо тут погано, що воно стоїть. Треба це знести. Воно перегороджує. Це не то, що треба мені. Так, 1400 золота є. Бо я кинув все на апгрейд. Закуплю війська. І наступною цією ми будемо будувати ще одну таверку тут. Це раз якось швидше виходить, тому що я не витрачаю зайві ресурси деякі. Хоча тут дерев'яні стіни таке. І собі захист, але вже таке. Що є, то є. Так, тут ставимо.
Ще отут, думаю, поїдаємо, я можу ще поставити. Треба 30 камінням. Де ще їжу можемо поставити, виробляти. Так нормально давало. 48 даємо. 50. 50. Ні, поки що тоді не буду робити нічого. Максимум, що може хатинками. Так. 13. Все, папа. Так, Шокін Тауер. О, чудово. Ще один є. Сюди. Красно. Тут ми закінчили. Ще отут, тут і ось тут. У нас десь один, два, три, можливо, чотири вийде. Хоча, три буде, отут в основному будуть стояти. Треба буде зробити ось так от. Ладно, я ще подумаю. Як краще тут поставити це діло. Не всі хатинки забередились, на жаль. Ну, зараз будуть всі. Тільки чомусь виходить, що навіть менше, ніж я думав. З котеджів. Може, я неправильно взяти по прорахунку цього всього. Може, вона там якось по-іначому йде. Ой, блін, а що я продаю? О, боже, а що я роблю? Знов фейл роблю якийсь. Жах. Так. У нас буде отак стояти. Значить, тут буде стояти одна таверка, тут і отут. Думаю, цього вистачить. Тут трьох вистачить, так. Да. Тут багато не треба, тут вони не біжать, вони в основному всі звідси біжать. В основному, наверное, будуть на оці дві таверки, що тут будуть стояти, бігти. Якщо там воно сильно не паритись. Так, продав, це продаємо. Не вистачає на ще одне. Війська я відправлю сюди. Так. 24-й день. Я вже майже закінчив з цим всім ділом. Просто прекрасно. І ще десь ось тут одну поставлю. Зараз ще грошей надибаю. Каменя надибив. Так, тут що у нас? Половинка якраз доробляється. І тут, тут нічого. Хе-хе-хе-хе-хе-хе-хе. О, все чудово. А, електрики не вистачає тепер. Клас. Просто клас. А де мені ставити? Ось тут можна. Ось тут. Там. Електрики просто більше не розходиться, просто я не знаю. Розхід електрики просто неймовірний. Так, як тут мені поставити? Одна-дві. Одна-дві десь може поставитися. Воно бістріше тут буде стояти. Одна, друга, можливо, три тут вміститься. Тут дві, тут три. Ну, коротше. Одна, чотири, шість. Шість ще таких треба поставити. Дві з електрики вистачить. Щоб це все побудувати. Все, тут закінчили. Зараз ще трішки каменюк. В принципі, я можу докупити сам. І отут будемо вже ставити. Отут тутенька. Ой, тут краще. Чи вже давай вже зразу ось тут починати. Як тут, тут поставиться? Ні, давай ось тут ставити, так. Да.
Чек краще. Давай тут поставлю, а тут уже подаємося, тому що звідси. Ага, вони якщо то тут біжуть, то сюди будуть бігти, тут і сюди деякі будуть бігти. Ну, подивимося зараз. З цього вийдемо. Двадцять шостий день я майже закінчив. Ще дві отут. В принципі, все буде готово. Воно ще хатинок, а хоча ні, мені треба електрику. Трішки не вистачить ще електрики. Все це діло. Надіюсь, одних шокотаврів тут вистачить, щоб це все задефати і кам'яних стін. Якщо ні, то це просто жесть буде. Це буде дуже погано. Ой, вже тут почну будувати. Так от. Електрики не вистачає. Там будується? Так, будується. Якраз на дві ще таверки вистачить грошей. Електрики. І напевно я зараз буду просто масово будувати війська. Бо я думаю, балісти тут, в мене просто електрики не вистачить, щоб їх поставити. Да. Електрики просто неймовірна кількість уходить. Це одна ще залишилась, і зараз просто будемо переходити в тренування нових бійців, забудовку стін. Основна забудовку стін будемо тратитись. Да. Все, остання залишилась. Але я навіть не знаю, чи тут її стоїть будувати. І тут розвалять швидко. Я ще поставлю тут одну балісту. Така фігня виходить. Добре, роблю ось так от. Буду в основному здержувати собі ось цей напад. Так, тут вже нема де ставити ту електрику. Капець. Ще не в тому місці. Повсюди вже тільки де можна вже забудувати. Кайф. Просто тупо кайф. Все, получається, грейдемо. Все в кам'яні стіни. Просто витрачаємо всі кошти на те, щоб прогрейдити. Побудувати як можна більше військових. Attention. Building completed.
Да, виходить, треба все-таки будувати тут ще дерев'яні, бо я думаю, я не встигну побудувати тут все з каменю. Сурсів тупо не вистачить. Да. А як воно так стоїть, дивно? Блін, серйозно? Я так прохідський його побудував? А, боже, ладно. Reporting for duty. Про каменюк. Reporting for duty. Так. The train has arrived at the station. Які тут барикади в пасажах, я не знаю, щось таке набудував, незрозуміле. Сам жахаюсь цьому. Ставлю балісту. Помагала. Так, всюди стіни є, хоч якісь, да. Ну, все, тепер я просто ставлю їх на двієчку і просто по максимуму пробую грейджити. Так. Ну, надіюсь, що з цього вийде. Надіюсь. Дуже надіюсь. Ух.
Да. Що, 31 день? Ну, таке. Я так думаю, може треба було в камінь укріпити якраз самі перші стіни. Далі вже все інше. Давай по одному так от буду рейдити. Надіюсь, щось з цього вийде. Я щось не дуже впевнений, що з цього щось гарне, добре вийде. Так. Доброчно так укріпляю. Ще трішечки завода. Все, так, де там мої війська? Хоч якісь на війська. Правлю сюди частинку. Правлю сюди частинку. Ну, давай сюди відправимо. По три. Два сюди. Давай мені та сюди відправимо. Is everything okay? Do you need me? At your service. On your orders. Tell me. Do you need me? All the way. Так. Any orders? Come on. Perfect. Great idea, sir. All the way. Трохи їх так розкидаю. Of course, my commander. Сюди були. Трохи їх в мене, ну, хоч сюди то будуть. Так. Це продаю. Греючу, що можу. Ну, понеслась, можна так сказати, я тільки я хочу ще погрейдити, поки є можливість. І вже якісь такі більш ближні. Так, ще каміння. Ух, надіюсь, воно витримає. Я не дуже впевнений. Воно хоч якось витримає це все. Ну, надіюсь, що хоч щось воно витримає. Буду по можливості ремонтувати. Погано. Дуже погане місце. Ну, воно дефати буде все одно, так що таке. Ремонтуємо. Можемо.
Так, ми поки ніде не проривають. Ну це капець, конечно. Що, я задефався? Це все? Я думаю, їх буде більше. Йой. Справді одних катушок вистачило. Блин, таке чуття буде справді не на 800 граю. Але, ну, в принципі, отаке от нас поселення вийшло. Ми задефалися і залишились тільки зліва. Тут вороги. Блін, беру ти цього монітору, молодець, вишкою не можу управляти. Так, добре. Зараз ми маємо зайнятися тим, що ми маємо зробити наше населення під тисячу. Під тисячу. Це виходить, що нам прийдеться знищити де більшість електрокатушок. Да. То я знищую більшість їх. Там де одної, в принципі, вистачить. Ось так от. І зараз будемо забудовувати поселенням. Максимум електрику ми вже отримали, зруйнувавши більшість цих катушок. А зараз просто швиденько будемо будувати поселення. Швидко, настільки, скільки зможемо. Так, що там треба? Деревина, да? Зараз деревини закуплю, я просто максимум їжі зроблю. Так. 40, 58. Ще їжі, ще більше їжі. Так, поки що, думаю, вистачить. Ой, боже. Капець, якийсь ладно. Я думаю, їх справді буде побільше. Тут можна було би навіть трішки скоротити. Хоча, воно, в принципі, нормально задефало. Але я думаю, тут можна було би навіть менше використовувати цих таворок. Просто поставити одненько тут. В принципі, цього вистачило б з головою. Вони поставити кам'яні стіни, да. Можна було навіть менше їх ставити. Ну, таке. Я просто думав, що тут буде більша хвиля. Казалося, що ні. Вона тут менша. Так, тут 38, 50 їжі. Так, ну, в принципі, цього всього вистачить там з головою. Вона забудувати тут все, що тільки можна. Так, все, будуємо. Патинки. Де-небудь, но будуємо. Ще палаток треба буде понаставляти. А тут хоча б дерево не потребує. Все, хатинок я пороставляв. Перше треба пошукати ще місця трішечки. Я можу дерев'яні поставити. А, в принципі, вже камінь можна. Вивчаємо кам'яні будівлі. Основний перехід, тому що в мене весь камінь якраз уходив на те, що пора обрейдити всі ці будівлі. Так, ось ще місце знайшов. Так, ще знайшов місце. Ось тут можна поставити. Чому би ні? Ой, капець, набудував всього. Надіюсь, цього вистачить. Бо якщо що, то придеться грейдити. А мене вже їжі немає просто-напросто. Та її ще отримати я взагалі не знаю.
Скільки? Та 400, блін! 200 треба ще, капець. Де їжу брати? Скажіть. Капець. Да, знищуємо. Ох, де тільки можна поставлю ту ферму? Надіюсь, я не получу туди. А те, що все це познищував. А це буде ще той прикол. Їжі тупо дефіцит на 1600 населення. Так. Надіюсь, як минулий раз вони там не прибіжать. В останній момент. Тупо мене не знесуть. Поки я буду будувати все це діло. Оце буде ще той прикол. І доволі таки неприкольний прикол буде. Я так скажу. Ну все, будуємо на всі ресурси, які тільки в нас є. Так. Уже їде. Окей, і наскільки вистачило? А до якого дня? 48. А, ну я тут 100% встигну. 1490. О, все, пройшли. Чудово. Боже, який, конечно, прикол. Я не очікував, що так легко воно все здефиться. Тут, по ідеї, можна було тими осами проходити, по ідеї. Просто понаставляти їх кучу і все. Хоча там залізо тоді прийшлося ще більше використовувати, але тоді стіни б держалися хоча б. Ну, що камінь весь на стіни обійшов. Я не знаю, як було б краще тут поступити. Я зробив, як є. Так, що таке. Так, в мене не вистачає цих научних вкладів, на жаль, на те, щоб хоча б на 300 або на 300 сюди. Ні, 300 тут не вийде, тільки сюди вийти далі. Так, що таке? Що там нам відкрилось? Відкрився оазіс, відкрилася орда зомбі. Ноксіус Вомб. І далі ще гарпії. Угу. Окей. Гарпії так гарпії. Окей, ну добре, на цьому будемо закінчувати. З вами був Скайлес, дякую вам за перегляд, коментуйте, ставте вподобайки і бувайте.